Блін, я люблю ходити. Всім привіт! Мене звати Микола Урсатій або Нік Урс. Чому Нік Урс? Я цей псевдонім взяв дуже давно, ще в 2002 році. І мене, в принципі, у Львові на Newgrounds і багато де знають під цим псевдонімом Нік Урс. Ось. Ну, я тут написав просто коротко, чим я займався, чим я займаюсь. Ну, граю я давно, ігри як геймер. Тобто, починаючи ще з Spectrum, IBM, 86-го, там різні Golden Axe і так далі. 3D-2D графікою займаюся більше 15 років. Ось. І 10 років плюс-мінус, там, не знаю, може 9, може трошки збрехав. Не знаю точно. Працював як геймдизайнер. Тобто, в основі геймдизайнер, ну, це дуже розтяжне таке поняття. Я займався усім. Тобто, і від придумування сценаріїв, від малювання персонажів, до моделення їх в 3D, роблення левелів, скажімо, узгодженням якогось загального стилю, співпраці геймдизайнер-композитор, геймдизайнер-програміст. Потім я зрозумів, що мені треба трошки шарити, як чуваки кодують на C-Sharp. Я почав вчити C-Sharp, щоб знати, що чуваки мені брешуть, що вони це кодують тиждень, чи вони правду говорять. І я так став трішки програмістом. Ось, в результаті я працював десь плюс-мінус на 15, може, на 1-2 більше ігрових проєктах. Починав свап ігор. Хто взагалі, от мені дуже цікаво, хто з вас грає в ігри? Ну, десь половину. Але всі прийшли на конференцію по геймдеву. Ви ж знаєте, ті, хто не грає в ігри. Прошу? Зрозумів, все. Понял. Добре. Хто з вас робить ігри? Бо я-то сидів там, я не бачив просто. А, так, знаю цих. Ти? Добре. Ну, десь 6-5 роблять. А хто, от саме цікаве для мене, хто з вас хоче робити ігри? Або хоча якось наблизитись до розробки ігри. Давайте. Ну, добре. Десь 10 набралося. У мене все життя була мрія робити свої ігри. І вона почала здійснюватись десь років, скажімо, 8 тому, плюс-мінус. Коли я вже наблизився до цього, тому що починав я з 3D-графіки, пішов в контору, яка написала оголошення в газеті саме 2003 рік, було написано: «Шукаємо розробника на ігровому движку». І я думаю, блін, це ж круто, це ігри, напевно. Я прийшов, а вони роблять візуалізацію для Олеці. На такому древньому движку, називається Quest 3D, може, хто знає. Ось. Ну, зараз в мене є маленька інді-студія, два особистих запущених проєкти. Чому я написав два, а раніше казав 15? Тому що 15 — це ті, в яких я прийняв участь, а 2 — це ті, які я зробив сам. За свої гроші, своїми зусиллями, сам все організував і запустив їх в Steam. Тому я написав два. І так само працюю як технологічний дизайнер в SoServe. Ну, мене запросили і сказали, у нас є печеньки. Ну, в принципі, можна так зрубшого почати. Взагалі, що потрібно для того, щоб почати робити ігри? От, хто з вас думає, що з цього найважливіше? Тут буквально Enemy стоїть, ну ладно. Це терпіння. Ще раз. Бюджет на маркетинг. Це само собою. Це воно мається в підґрунті. Ну, от є бабло, добре, є бабло. От дальше що? Ідея. Ідея, та. Опит. Знання. Час. Насправді, потрібно тільки бажання. От кажу чесно, якщо бажання є, то далі все воно буде. Якщо немає бажання, у мене спочатку були якісь розмиті капіталовкладення, але я подумав, блін, у мене є мотоцикл, який мене вже дістав. Я можу продати там 1006 і ще там бабло назбирав. А вкладується все свої гроші. І я почав все вкладати, і потім ще потягнули з інвестицій. От, просто потрібно тільки стартанути, ризикнути. Ніколи не буде оцього такого підходящого часу, що от хтось, мабуть, думає з вас, що от я тут попрацюю ще 2 роки, а потім я, напевно, почну там якусь цю штуку. Звичайно, воно так може працює з якимось бізнесом, але якщо це якась мрія, справа вашого життя, то не відтягуйте, тому що цей ідеальний час він ніколи не настане. Через 5 років знову з'являться якісь моменти, і ви так само відтягнете. Давайте наблизимось ближче вже до розробки.
Що взагалі таке гра? Що вона собою представляє? Ну, звісно, це код, це кіт, який коди, це історія, якийсь, не знаю, сюжет. Хоча Джон Кармак, хто знає, хто такий Джон Кармак? Клас. Ті люди, які знають Джон Кармак. Є. Джон Кармак — це чувак, який заснував і Софтвер. Він зробив Doom. Першу 2D-гру, яку приймала як 3D. Це 2D-гра насправді. Doom перший — це 2D-шна, так? Ну, але це 3D, так, він започатав новий жанр. І він казав, що сюжет в грі має бути як в порнофільмі насправді. Але це стосується дуже простих ігор, якихось там екшенів, чи, не знаю, тапок, чи матч 3. Там не потрібно якогось глибокого сюжету. Але якщо ми говоримо про жанри, які з'явились пізніше, вже після, десь через 2 роки, з того, як Джон Кармак зробив Doom, всякі там Heroes 3, 1, 2 і так далі, то там вже потрібен якийсь сюжет і сторілайн. І в грі, наприклад, у нас є сторілайн, є арт, є код і є музика. От у нас була доповідь композитора. Я певний, він дуже класний композитор. Як ви думаєте, що з цього, з цих от складових, є основним для гри? Все. Код. Добре. Залежить проєкту. Там що було? Ну, код, тому що все залежить від проєкту. Без кода не буде, а все остальное це таке. А от я би тут похолівав, але не буду. Я пізніше похолівав на іншому слайді. Добре. Тут просто є ще одна складова, оцей такий кружочок. Це покебол. Це геймплей. Насправді, якщо гра не має чіткого визначеного геймплею, то чи буде у вас графіка, чи буде у вас ідеальний код, чи там ви напишете якусь легенду дуже круту, воно взагалі вигідного яйця не буде коштувати, тому що я знаю з особистого досвіду, львівську студію, не буду говорити яку, у них працювало 140 людей, десь 138 над грою. І вони її робили дуже довго, десь біля року, і в неї не грали. Вони думали, що вона буде класна, робили, а потім, коли почали грати, вони її канцельнули і звільнили половину тих людей. Це реальна історія. Якщо хтось львівський, він, напевно, в курсі про кого. От, я знаю, ти знаєш, про кого. Не коли кантор. Ось, тому важливо. Так само в мене був досвід, коли я з друзями збирався на кофібрейки, на обідах. Ми сиділи і вони мені в часу сказували, давай робити якусь гру, давай там методологію розписувати. Придумувати там всякі штуки. Кажуть, чуваки, ну давайте, от я накидав концепти, вже зробив якийсь прототип, приніс, показав, а стой, давай ще раз пишемо, придумаємо, як там правильно це все, обрахунки будуть носити. Це не важливо. Важливо, чим буде собою гра, що представляє. Чи це кубик, який в 2D осяг їздить зліва направо, чи це, не знаю, кубик, який скаче через перешкоди. Оце важливо. І важливо робити оцей прототип геймплейний в першу чергу, а потім думати про арт. Тому що арт можна аутсорсити, це раз, вкрасти, це дбається, не казав. Позичити. Можна позичити. Ну, наприклад, чувак, який робив Брейд, він взяв арт з Маріо. Якщо знаєте такого Брейд, він взяв арт з Маріо, він там щось намалював, схоже на Маріо, і засунув свій прототип. Але це прототип, який возив на виставку. Він його показував, і воно зайшло, він потім намалював свій арт. Тому арт не важливий. Ми коли робили нашу гру, якщо мені дадуть потім в кінці 2-3 хвилинки, я покажу наші ігри, якщо захочете. То ми брали взагалі модельки з Warcraft 3. Ми витягли їх, засунули, і це було окейно. Цього було достатньо для демо. Warcraft 3. Як Blizzard. А вони не знали нічого. І це була просто львівська конференція, на якій ми нічого не продавали, і це була просто демка. Насправді, якщо гра не йде в продакшн, можна і взяти будь-який арт. А де ми його взяли, не знаю, знайшли десь там в інтернеті. Лежали там на торрентах. Ну добре. От ми вже в геймдеві, вже от зайшли в нього. І ж взагалі, всі тут виявляють, що геймдев — це не просто сісти і там програмувати, це можна бути просто чуваком, який тестує ігри. Це може бути і тестер, це може бути і врайтер якийсь. Сторіврайтер, це може бути артіст. Артістів там є просто вагон. Це може бути 2D-артіст, який малює якісь бекграунди, лоскріни. Це може бути артіст, який малює концепти.
це навіть концепт-арт вже виходить. Це може бути дизайнер, який дизайнить інтерфейси, там якийсь графік-юзер інтерфейс. Це може бути гейм-дизайнер. Гейм-дизайнер — це взагалі страшний звір, тому що гейм-дизайнер... Ну, я особисто знаю, може, двох нормальних гейм-дизайнерів. Тому що гейм-дизайнер — це чувак, який працює з усіма цими чуваками. Якщо він з ними не працює і каже, що він гейм-дизайнер, він не гейм-дизайнер. Гейм-дизайнер має шарити, як програмує програміст, як сторірайтер пише, що він пише, тому що він за гейм-дизайнер в рівні. Він ніби головне звіно, насправді. Він такий маленький мозок, але він не є менеджер. Він просто допомагає всім скооперуватись між собою. Оце робить геймдизайнер. Плюс геймдизайн під собою має там розуміння технічного якогось геймдизайну. Наприклад, складні обрахунки, коли у вас є гра якась RTS, і нападає 5 однакових чуваків на 5 інших однакових людей. І як це порахувати? Для цього існують якісь там математичні моделі, і воно все рахується. Це все робить також геймдизайнер. Але цей геймдизайнер знає ще математику. Ну, одна з таких хороших і одночасно сумних новин всіма цими людьми може бути одна людина. Це перевірено практикою. Є вагон інді-ігор, яких робив якийсь один чувак. Ну, дівчина дуже рідко, ну, буває таке. Ось, але які тут є плюси і мінуси? Ну, ми знаємо, от є гра Брейд, це персонаж з Брейда. Це персонаж з нашої гри, з Mad Nords. Ну, її робило два чувака, насправді. Тобто, в мене запущені в Steam дві гри, і одну робив я плюс один чоловік, і іншу робило ще там 5 людей. Тобто, я плюс 5. Тобто, я робив одну з 5 командою, а іншу випало реально, тож він сидів в офісі в мене, і ми робили з ним Mad Nords. Так воно виглядало. Прошу? Ні, в інді-студії, дивіться, в інді-студії нема такого поняття, як там програміст чи дизайнер. Це вже дуже велика студія. Якщо там є програміст, і він просто програмує, його нічого більше не гребе, то це означає, що це дійсно велика студія, там сидить людей десь 15, і його хтось супортить. Є ще якийсь програміст, який там щось інше робить. В інді-студії не так трошки все працює, тому що там приходиться вигрібати в кількох напрямках одночасно. Сьогодні ти геймдизайнер, завтра ти малюєш арт. Післязавтра ти робиш левели, придумуєш локації. Ще потім тобі твій напарник каже, знаєш, я не встигаю там локалізацію зробити, давай ти покажу, як ти будеш теж робити. І ти вже це робиш. Потім ти якусь логіку там починаєш писати, і каже, дай тобі куски і робиш цю логіку. Тобто в інді-студії отак все працює. Чому, наприклад, тут я зобразив Майнкрафт? Тому що от ніч, чувак, який заробив Майнкрафт. Знаєте, що ти Майнкрафт показує? Кого й діти там бавляться Майнкрафт? Я не люблю Майнкрафт, але... Цей чувак, чому він став відомий взагалі? Він став відомий не через Майнкрафт. Він став відомий через те, що він, коли писав Майнкрафт, він поставив камеру в себе в офісі і стрімив нон-стопом, що він робить. І це всім дуже зайшло. Такого просто не було. Всі почали бачити, що от чувак якийсь, які робить ігри, він для них був Бог. А вони просто грали в ігри. І тут він на них настільки наблизився, що він не соромиться цілодобово показувати, що він робить. Оце важливо в ком'юніті тих, хто грає в ігри. Ну, добре. Є чувак, який все вміє по чуть-чуть. І далі от такі люди діляться на два типи. Є той, хто думає, що от я можу робити гру. І, в принципі, він може її робити. І є люди, які думають, є гра моєї мрії, або я мрію робити ігри, я хочу робити ігри. Тобто, в чому між ними різниця, от, в кого які ідеї? Там щось... Та зробить обидва, як показує досвід, серйозно. Ну, второго лучше, у того буде перша механіка просто, комерція, а тот зробить якусь кльову, или наоборот. Ну, в принципі, тут є підводні каміння і тут. Вони десь, хтось може думати, що той класний, вони приблизно однакові. Тому що чувак, який просто робить щось, він швидше може зробити прототип, якийсь геймплейний чисто, не заморочуватись там над крутими звуками, над крутою графікою, над якимось, не знаю, сюжетом, глибоким світом, де там хтось вмер і його син там через 100 років пішов.
шукати причину смерті, і потім він також, і потім його внук пішов. Він не думає про це. Він просто зробив, що там пішов чувак, і з ним щось сталося, він щось рубає когось, щось робить. А це якраз оцей трошки небезпечний, тому що він може перетворити, от чесно кажучи, я коли робив, почав робити таран, я спочатку був цим чуваком. Я був цим чуваком, потім перетворився на оцього. Але трошки запізно, коли вже гра була закінчена. І я зробив другу гру, коли став цим чуваком. Ось, тому що я почав там розписувати, я почав всього ще сидів в кафешках і розписував сценарій, сюжет. У мене сюжет там десь 110 сторінок, там книжка сіла. Там сіла якась епопея, серйозно. Я розписав там від початку світів, як це все відбувалося. От, але це нікому не треба. Тепер давайте от, зараз повернемося до Холівара, чи треба програмістом бути. Ні, треба, звісно, треба програмувати, але... Я там на початку ще забув сказати, що я трошки викладав розробку, ну так, в двох IT-академіях. З одної мене майже вигнали, з іншої я сам пішов, закінчився курс. Бо там були різні причини, ніхто ні в чому не винен, ну, винна система, як завжди. Ось, і я, ну, я викладав Unreal, CryEngine, Unity, Construct, Lambariat показував, ну таке. В принципі, щоб робити зараз ігри, не потрібно бути програмістом. Якщо ви хочете робити якісь супер-хардкорні ігри, там, не знаю, такі Assassin's Creed, великі компанії, звісно, вам потрібно йти ходити на плюсах і знати якісь шейдери, не знаю, там, якщо гра на Unity, то... Як ж там мова називається, на який Unity шейдери пише? Ну, знаєш. Шейдерлаб. Шейдерлаб, мова називається. Треба знати, який Шейдерлаб там, або взагалі там на опенжерішці. Ну, тоді треба, але в принципі, навіть зараз можна взяти Unreal і блупрінтами зробити офігенну гру. Офігенний прототип, який буде працювати і буде всім заходити по геймплею. Люди будуть дивитися і вау, як класно. От, наприклад, в соцсерві ми зробили демку на Unreal, а не на Unity. Тому що, не тому, що вона там супер набагато краще виглядає, а тому, що Unity більш орієнтований на крос-платформ і на мобайл. Це моє імхо. Я знаю, що багато буде спорити. І він не видає такої якості і такого перформансу, як Unreal. Тому що в Unreal я засовую, там, не знаю, 1000 дерев і немає проблем. І я взагалі не переживаю, що в мене там щось відвалиться. Unity так не дає зробити. Unity тобі каже, ні, там, бери бубін, танцюй мені. Танець дощу. Ось, так само і Lambariat. Lambariat — це чуваки, які відділилися CryEngine, і вони зараз в беті роблять свій движок, і вони роблять щось схоже на Construct, ну, щось схоже на Unity, в принципі, тільки воно виглядає CryEngine. Ось, є 2D-движки, є Construct. Construct — це взагалі, це конструктор, це движок-конструктор. Там все блоками можна робити, і наша гра зроблена на Construct. Ми одноразправлюємо на BigQuest, вона на Construct зроблена, і в цьому немає ніяких проблем. Так само GameMaker — це теж конструктор, по суті. І на ньому є там мільйон ігор на GameMaker. І що, треба бути програмістом, щоб робити ігри? Ні, не треба. Програмістом треба бути по окремих випадках, насправді. Ну, є от найнебезпечніша каста програмістів, на мою думку, це от оці, що хоче зробити свій движок. Ну, хто підні руки, хто хоче зробити свій движок? Не соромтесь, я нічого погано говорити. Я таких людей, чесно, я поважаю, тому що якби я був крутим кодером, я б так само може пробував робити. Ніхто не хоче. Тому що безсмисленно в современном мире делать. Ну, то есть, свой движок нужно... Я таки рад це чути. Свой движок нужно делать в случае, если у тебя, ну, если ты хочешь долго и дорого. То есть тогда есть смысл. А просто коли дивишся сюди, думаешь, навіщо? Ну, нет смысла. Ну, нема смисла. Я знаю таких людей, які кажуть, казали мені, я хочу робити ігри, і почав я з того, що роблю свій движок. Я питаюся, чувака, скільки часу робиш свій движок? Ну, то я вже 2 роки кліпаю, і вже скоро там буде щось має нормальне. Кажу, ти хотів ігри робити чи свій движок? І він став, по суті, рабом свого движка. Тобто він не займається тим, що він розробляє ігри, а він розробляє движок під якусь одну гру. І не факт, що він на ньому зробить іншу якусь. Я вам пояснюю, слухай, ти розумієш, що зараз існує Unreal, який там вже переплюнув і Unity, і всіх.
Юніт, який намагається там дергатися, теж біля нього десь скаче. І зробити щось краще за ті два движка ти фізично не зможеш. Тому що там працюють тисячі людей, і там працюють тисячі людей. І ти фізично не зможеш їх дорівнювати, фізично. Тому що я вірю в те, що одна людина може як мінімум зробити те, що зробила інша людина, а максимум зробити краще. Але це стосується і одної людини. Але якщо там 10 людей, і вони зробили щось, то тяжко буде їх прийняти, серйозно. Якщо ж вони ідейні, якісь запаяні, то це вже жорстко. Краще не зв'язуватися. Тому я взагалі наполягав, щоб хто хоче робити ігри, піти в гейм-індустрію, чітко для себе визначив якісь рамки і ніколи не йшов цією стежкою, розробляючи свій движок. Давайте наблизимося до прототипу взагалі. Що потрібно знати, щоб робити прототип? Прототип — це така штука, яка постійно скаче вперед-назад і назад-вперед, туди-сюди, тому що у вас народиться якась ідея, ви її записуєте, ви потім швидко щось кліпаєте, щось ламається, і ви вертаєтесь знову назад або до записування, дивитесь, що я там не дописав, чи записав щось не то, чи до ідеї вертаєтесь. І дуже важливо зробити швидкий прототип, щоб зрозуміти взагалі, чи не займаєшся якоюсь ерундою. Тому що якщо це якась ерунда, для чого тоді я це роблю? Не витрачати на це зусилля. І краще, якщо починати в геймдеві, то краще починати з маленьких проєктів, якихось там малесеньких. Наприклад, нам колись з Данилом, такий Данило Сиротинський, це чувак, який зі мною робив тиран. Ми з ним думали, за скільки часу можна зробити матч 3? Якісь простенькі там. 7 на 7 у нас було поле, чи 9 на 9. Ми сиділи, думали, ковирялись, щось там вигадували. Ми зав'язали там нашу графіку якусь. І зробили за десь добу матч 3. Серйозно, за добу зробили прототип, який працює. Механіка матч 3, там все працює. Тобто у нас було 3 складових, кам'яні, ножниці, бумага, і воно між собою працювало. Що треба знати ще для прототипа? Багато хто пробує прототип одразу робити ось таким. Як це дерево. Деталізувати, там, впадатись в методологію, розписувати. Я, наприклад, працюю зараз вже десь півроку на сусерві в R&D. То я спостерігаю за тим, як чуваки дуже довго розписують методологію, якісь дерева там під проекти спеціальні. І вони настільки заглиблюються в деталі, а насправді ми робимо якийсь кусочок. І дуже багато, це звичайна бюрократія, вона і всюди, в аутсорсі, в IT-компаніях це нормально. Тобто до цього просто треба звикати і нормально відноситись. Але якщо ви хочете починати якийсь маленький свій проєкт, десь там окремо, то старайтесь робити так, щоб було менше тої бюрократії, і щоб ви одразу робили оце, просто якийсь простенький DLC, десь скачати просто з нету, не знаю, намалювати в пенті графік і засунути. І це буде набагато ефективніше. І, звісно, в мене ще є час. Ми зараз в R&D, ми робили такий проєкт, як Тустань, політ на Тустані. Хто був в Тустані, не знаю, бачив, там наша будка така стояла, можна було політати. Був хтось? Підніміть руки, щоб хтось бачив взагалі десь. Фейсбук там ніхто не бачив? Тустані близько не бачив. Я зрозумів. Там основна ідея була. Перша ідея, щоб відтворити фортецю, яка там була колись. Ми її відтворили. І в VR ми вдівали Vive Pro. Потім ми зробили таку конструкцію, на яку можна лягати, літати там. Ми прикрутили кермо від велосипеда, поставили туди трекер від Vive. І можна летіти там, крутити кермом. І ви відчуваєте справжній політ на дельтаплані. Тобто ви повністю знуєтеся сферу, тому що ми спереді поставили ще вентилятор, який дує. І там чуваки просто вообще, це не передати словами. Я сам літав, і це вражає. Але перша ідея була зробити політ птаха. Я думав, з модели це якийсь там. Там ж Тустані є цей символ на копіюшці, може, хтось бачив. Це логотип Тустані, там якась пташка така. Я думав зробити пташку, що ми пташкою літаємо. Але пташка. Не так френдлі сприймається людям, як
політ на дельтаплані. Ну, це більш легше усвідомити просто фізично. Тому ми це протворили дельтаплан. Ось, і нас взагалі спочатку була ітерація, що ми просто зробили модельку, літали там, але літали стоячи. Це дуже відташнево виверталося, серйозно. Коли ти стоїш і літаєш, це просто жесть. Але коли ми поклали якусь дошку і так лягаєш на неї і теж літаєш, то взагалі вестибулярка нормально працює. І ну, немає цього такого хибного щиття. Тому що мозок не розуміє, чому ти стоїш ногами, а там ти летиш і починає дисбаланс якийсь мовитися. Ну і тільки десь під кінець, вже під фестиваль, ми зробили вже таку велику конструкцію, на якій можна підвішувати людей, там лягати. Ось, і зараз, в принципі, її возимо там показуємо, не знаю. От вона буде у Львові на IT-арена називається, це event. Так, ця будка буде у Львові, якщо хтось буде у Львові, приходьте, можете політати. Тобто, і ми робили це на Unreal, чому не на Unity, почали на Unity. Я сам навіть був заточен на Unity, тому що я думав, що на Unity буде швидше. Але відмовились, тому що Unity не стягував по ефектах, раз він не стягував, по світлу не стягував. Ну і просто ми коли засунули ту саму сцену в Unreal і засунули якусь там якийсь готовий ландшафт, подивились, це небо, небо і земля насправді. Ну так, це слайд повторюється. Хороший прототипний геймплей. Це я не знаю, щось там задумався. Ну, великі речі починаються з маленького там. Хто знає, звідки зафрати? Ніхто не знає. Ну, це ж фільм Прометей, Девід казав. Що великі речі, ну, неважливо. Ну, до чого зліться фраза? Тому що перед тим, як робити навіть якісь візуальні ефекти в ігри, спочатку малюється, ну це скетч, який я колись малював, там просто накинув. Так, дуже швидко це накинув, насправді, хвилин 5, напевно, це намалював. Ну просто на мазюках. І на основі тих скетчів потім робляться ефекти, шейдера. Потім, наприклад, вся картинка розбивається на кілька етапів. Там є чувак, є там якийсь таргет, є якісь поля, які від нього відходять. Це все розбивається на кілька етапів, промальовується, і воно з цього робиться шейдер. Це так, я робив прототипи наших рівнів, просто якийсь меш, я там собі в фотошопі позначав, де будуть якісь об'єкти, міряв відстані, тому що у нас гра все ж таки наближена до РТС, і там було важливо, щоб відстані в точки А до точки Б в тебе і ворога були однакові, бо інакше там дисбаланс. Або щоб перешкоди якось працювали по-однаковому. Тому що не окей, якщо в такій грі там чувак забігає за на хвилину швидше, це означає, що він і виграє завжди. Ну, рано чи пізно. Ясно, що на стадії, коли нуби якісь грають, то не будуть гравати, але потім пошарні вже весь час почнуть гравати. Ну і в кінці картинка отак виглядала. Це Unity, це не Unreal. І я, чесно, я шкодую, що це Unity. Тому що мене просто тоді переконав мій напарник Данило, що краще робити на Unity. Я його послухав тоді, думаю, ну окей, ти програміст, ти шариш. Не вірю нікому. Ось. Так, ну, це процес створення персонажів. Спочатку там йдуть такі скетчі, потім віддавалася модель львівська художниця. Вона робила частину персонажів, Юля Піштар. Частину робив я, і частину робив ще один чувак, студік, якого я просто заінтригував, скажімо, надихнув. І він потім ковбасив два рази швидше, ніж ця художниця. Я не знаю, як в нього це виходить. Просто він настільки надихнувся, що він став швидший, ефективніший. І в той час, коли вона робила одного за місяць, він робив там щось 10 за місяць. І я потім підходжу, кажу, слухай, ти ж розумієш, у нас інді-студія, нам треба ковбасити, я не можу. Я фізично не можу тобі платити там 1,5 штуки баксів, просто того, що треба одного персонажа в місяць. Давай якось ну, швидше і отаке. Ці всі моменти треба на старті узгоджувати, ну я цього не знав, я на цьому вчився. Я вчився і багато провтикав. Тобто це був мій особистий ризик. І я знав, що я ризикую своїм баблом. Тому я не так боявся. І в принципі, по суті, я не став мільйонером на своїх іграх поки що. Тому що ну, тільки дві запущені. Я зараз роблю ще одну маленьку, але так дуже, дуже рідко, по вихідних. Просто займаюся іншим. Я працюю зараз в IT більше.
Але по вечорах, там, в суботу, в неділю я роблю ще одну гру. Ось, і думаю, що може вона вистрілити. Дуже важливо свої ідеї записувати і замальовувати. У мене був такий випадок, що я про ту саму ідею з кимось, ну, з своїх друзів розмовляв раз за 3-4. По кругу, отак, раз в півроку. І потім йому кажу, ти пам'ятаєш цей флешбек, ми про це говорили з тобою? Але якось по-іншому. Каже, так, точно, про це говорили. І я почав все потім записувати і замальовувати. Це must-have, це дуже важливо. Тому що ви зрозумієте, що ідея, вона нічого не варта насправді. Вона взагалі, ну, сама ідея, а то, що ви, хтось думає, в мене якась класна ідея, і нікому не скажу, бо її ще вкрадуть. Та ні, камон. Стільки тих ідей, що і стільки ідей можна придумати, що не цікаво красти. Хіба вона там гіперунікальна. Але цього ніхто не знає поки на стадії ідеї. Ніхто цього не знає. І один хтось може зробити класно її, а інший зробить її так собі. Тому не факт, що це класна ідея. Ну і була там концепція гри про чувака, ну мені не шкода розказати. Це хлопчик, який ходить, це платформер, хлопчик, який ходить. І він потрошки замерзає від того, що холодно, це зима. І треба ходити від лампи до лампи, грітися, і там по дорозі всякі перешкоди. Ну, така простенька гра, яка б зайшла, скажімо, на Новий рік, якийсь там простенький платформер. І я вирішив замалювати, от один скетч. Я один скетч замалював, я на нього будь-яку хвилину дивлюся. Я знаю, про що ми говорили, що це, я знаю, що це сніговик якийсь ворог, кого треба перескакувати. Там якийсь пес вискакує, лампа, яка гріє, чувак, який замерзає, кусок льоду, і то плечу. Ну, якось так. На рахунок, до речі, перед цим я ще, перед питаннями я ще трошки скажу. На рахунок того, де взагалі можна кооперуватись між собою, шукати якихось чи розробників, чи композиторів, чи художників. Є дуже багато, ну, моє імхо, що СНГ-шне ком'юніті максимум скаже вам окей, і, не знаю, там, можливо, інколи там скаже, що це таке. Тобто якогось вихлопу, воно такого, ну, дає по одиницях десь, якщо домовляєшся, але не дає вихлопу. Краще зразу тусуватися на таких сайтах, як Newgrounds, з яких виходив Макмілен, той, що зробив мідбоя Айзека, і не тільки він. І краще одразу туди лізти, якщо ви цікавитесь розробкою, якоюсь інді-розробкою, не в компанії, а інді-розробкою, як там один-двоє. Там так само сидять композитори, які пишуть музон, і вони викладують трек, і кажуть, от я можу написати трек для тебе, а ти просто моє ім'я напиши в грі. Тому що їм потрібно портфоліо. І так можна з людьми там домовлятись, насправді. І це дуже круто. Так починав свою кар'єру такий чувак, якщо ви знаєте, Дені Брановський. Це він писав музон до Айзека, писав музон до Некродензера, ну я не знаю, чи ви граєте ці ігри. Ну він багато писав індішатіна, таких інді-ігор прикольних, маленьких. Це Полік, і писав цей музон. І він цей музон потім казав безкоштовно, тому що він на ньому заробив отак, вагон і тілешку. І він просто викладає його безкоштовно, його можна скачувати, але не можна в'язати корисних цілей. От і все. Тобто в цьому немає нічого такого. І так само там багато таких художників, так само і багато програмістів. І от якраз на таких ресурсах треба комунікувати. Тому що те, що я помітив, коли ми починали наші ігри, то я не пам'ятаю, яка група ті називалася. Ну не всі, звичайно, не всі, але були по окремі. То коли ти щось показуєш, більшість каже, що за стой, на що ви це робите, що за фігня. Бо так чомусь реагує наша ком'юніті. Це я не знаю чому. Це не є камінь там в огород. Ну, ми вже не вважаємося СНГ, але раніше, в принципі, були. Це не є камінь в огород СНГ, але чомусь вони отак реагують. Ну і в принципі можу показати, як виглядають ігри, якими займаємося щоденно. Якщо можна, поможу. Женя, можна? Добре. Цей музон писався композитором. Зараз. Трошки як? Ні, модельки. Я надихався Blizzard, але я люблю. Я в Warcraft грав десь років. Складаєш 2 роки, Ultima, рік.
Я люблю Blizzard, але багато що схоже випадку. Ну, якось якби зробилося їх бити. Яка аудиторія в цієї грі була? Скільки людей зіграло там чи от? Зіграло десь 1065. Було трошки менше. Десь, ну, десь два рази менше. А ну, Daily Activizer там, ну, так, да, скільки грає? Ну, зараз там Daily маленький, зараз Daily. Я треба подивитися, я тобі не скажу, зараз скільки сьогодні. Я знаю, що місяць тому було десь до 9 людей. А як ви на Steam виходили? Ну, через Greenlight или через Steam? А це для чого Greenlight? Ця гра та, вона вийшла в ногу. Гра, яку я думав, що не вкупиться і буде просто як бонус, вона насправді заробила дуже гроші. Та не заробила, так? Ну, вона трошки заробила, вона зараз приносить в місяць, скажімо, але ще... Її можна і так грати. І по суті, вона зараз в Early Access, тому що там немає ще кампанії. Там повинна бути ще кампанія, а кампанія готова десь, не знаю, відсотки на 30. Коли буде кампанія, то вже Early Access я закрию. Але зараз фізично я не маю часу цим займатися. А там у вас є ці шапки? Фото. На стрімі вона всю добре. Ще раз? На стрімі вона всю добре. Так. Ні, це вадіс. Скільки за бакс? Це 3 бакси. Це 3 бакси? Вже купляєш. Ні. Я вам вже дати ключ. Шкода. Ну, от, до речі, це теж не камінь, я не знаю, як звати. От, Віктор, це не камінь твоєї сторони, але от СНГ-шне ком'юніті, воно менше купує ігри. Серйозно. Воно більше любить халяву і чекає знижки. І це правда. І це ще одна причина, чому я взагалі зав'язав з тим піаренням десь українських геймдев групи, і так далі, що я з цим не хочу пишитися. Це не тільки геймдев, це любой софт. Ця гра на конструкції зроблена, ну, на конструкторі, то, що я говорю раніше. Ну, тут геймплею, хоча це конструктор, геймплею хватає. Тут і пастки, і квести, і бої з мобами, і там пошуки скарбів, і 8 закінчень. Зміна в світі, скажімо, робши спробувати одне, там десь щось міняється. Це все тут є, тут багато істерегів, ну, купа всього насправді. Ну, бойок виглядає все. Ви просто по таймінгу тиснете кнопки, і відкочиться таймер, ви маєте встигати і правильно там натискати. Ну і прокачки так само персонажів. Персонажі там дуже нас дивні. У нас, наприклад, є розбійник, якого ми називали бюрократ. І цей чувак, він пасує свій. І в нього там є всякі перки, такі як нечисті руки, дати хабаря, я не жартую себе. Ця гра популярна, тому що це. До речі, ця гра так само в тому самому світі, що й Тиран. Просто це вже ніби майбутнє, серйозно. Ну і там є різні такі ісереги, які ведуть всю гру і всю гру. Ну, але ті отпори не пересікаються, це більше ми робили для себе. Вона популярна, тому що вона смішна.
це раз, ну, весела, вона, можливо, не така по графіці, яку б я хотів і бачити, але що є, то є. Ну, в мене, в принципі, все. Питайтесь, якщо питання якось. А є тут до той гри про Unreal? Якої? Ну, це я говорив про Unreal, я говорив про демку Тустені. Я не знаю, чи це можна шарити назовні, тому що це є в нашому workspace робочому. Там є купа відосів з клієнтами і так далі, ну я просто не в курсі, я не буду зараз ризикувати. Якщо якісь питання, кажіть. Після того, як ти продовжується часу і ресурсів. Можна я? 2 секунди. Сорі, я тебе перебив. Мы можем расшарить это после сессии. Есть некоторые вещи, на которые ребята подписывают NDA, и есть полисы в компании, по которым они не имеют права шарить те вещи, которые они еще не запаблишили, или те, которые они делали для клиентов, и это считается как бы property уже клиента. Сори. Ну, Женя краще сказала, не я. Так. Це залежить від того, яку ти команду збереш і як ти будеш робити все. Наприклад, MedNorth, її робило двоє людей, ну я і ще такий Володимир Якубович. І там не було таких файлів критичних, серйозно, тому що ми там знали все від А до Я. Теран переважно програмував один чувак, я трішки там супортив, бо я тоді вже зліше на C-Sharp, на мій КВС. Я трішки супортив, ось, і звісно, коли такий проєкт, як Теран, ну ти ж бачив Теран, робить не чувак, то там щось десь ламається, і потім така копаса влазить, що жесть. І там багато таких рішень є. Насправді, гімдеві дуже популярна от така тема в Індії гімдеві. Тема костелів, тому що якщо щось працює, і воно працює, неважливо, як воно зроблено. Не треба ганятися за ідеальним кодом, насправді. Тому що це не ентерпрайз. Вам не потрібно потім це давати комусь, продавати чи ще щось. Ви це робите, а гравцю наплювати. Йому головне, щоб гра працювала, щоб персонаж вбивав ворогів, і щоб все було ок, якщо він текстури не провалюється. І якщо це все є, то неважливо, як це закоджено, чи там якісь костелі. Якщо оптимізація нормальна, гра грається, все ок. От. Тому ну, Теран там серйозно. А саппорт? Ну, зміни в Терана вони такі розтягнуті, тому що Данило зараз в Іспанії. Ми, напевно, вже десь після січня знову про це поговоримо. Ну, я ще так не планував це, скажімо. Тобто, ну, поки що висить Easy Access. Все, що зараз роблять, відповідаю на якісь там коменти в Steam, не знаю, те, що можу пофіксити, фіксую. Те, що я поточно в білді і все. Ну а MedNorth він сапорся постійно. Тобто ми навіть робимо евенти під Хеллоуін, там Пасху і так далі, що у нас там є різні штуки. То MedNorth ми це робимо. Можливо, знаєш, що там люди пишуть купу. Так. Ну, я просто не знаю, як працює. Там може дати там 50%. Ні, ну так воно так і є. Ну, гра от вийшла, вона зараз. Це Access, по суті, 3 бакси. Тобто це і повна ціна в аксесі. В повному аксесі я планував, що воно коштує 6-7. Це все одно дуже дешево. І все одно є купа знижок, там 75%, 50%. І 50% це 1,5 бакса, ну і купляють. Якраз Теран купується під знижки. Ну і Теран потрошки, але приносить гроші якісь. Ну, принаймні, якби я не працював, мені платило на їжу. Це залежно на що ти замахнешся. На таке, як тирани, тобі не раджу зрахуватися. Бо тратиш багато. Друга іграшка, я тобі скажу чесно, її собівартість десь 3 косаря. Нераховуючи часу, так. То якщо ти аутсорсиш якийсь... Так. Ну, це я порахував бабло, яке ти даєш собі на їжу. Оце я все порахував. Серйозно? Це ж ти враховував, ти ж не робиш.
Ти ж маєш їздити, ти маєш їздити, ти маєш. Так, за все, це все рахує. Бюджет гри, все це має враховано насправді. Скільки часу вам одна? Ми так само десь. Так, ми просто два рази перероблювали. У нас спочатку. У нас спочатку мало бути дуже простою. Там мала бути тільки ця бойовка, що ти бачив. І ти мав ходити тільки по великій карті. А у тих локацій нужних їх не було. І потім щось там зайшло, ми кажемо, а давай зробимо велику РПГ з великим світом відкритим. Де купа локацій, де там спавняться всякі боси і ще щось. Давай. І там взагалі там сюжет такий починається з того, що приходить жінка і каже, донеси мені гірок, бо мама приїжджає до мене, я хочу слад зробити. Серйозно. І ви йдете за цим гірком, і там потім жестяк починається. І потім такий, блін, краще пішов бувати дракона, ніж за гірком, серйозно. І ми цей сюжет загенерили за день. Так, воно таке називається Mad Norse Probably an Epic Quest. А чому Mad Norse? Тому що основна раса в Тирані називається Norfid. Ну, там є такі всякі населення. Це просто Mad Norse — це майбутнє ніби. Бо Тиран — це ніби таке середньовіччя. Вони ще дурні ходять там. Питайтеся, якщо ще якось питання. Ну, нема, то дякую.